Друзі, всім привіт! Ви на каналі Хавот Ньюс, і сьогодні у нас найкоротше відео на цьому каналі про бонус-код. По-перше, що я хочу вас попросити, це допомогти зі збором для Збройних сил України на гідрокостюми. Посилання буде в описі. Наступне, підписатись на канал Хавот Невс, YouTube канал. І відповідно підписатись на Хабекспрес.ю, якщо ти хочеш бути в курсі всіх новин і вчасно активувати бонус-коди. Що дає нам бонус-код і як ми його зможемо активувати? Спочатку по вмісту, потім до активації. Міст коду міцна кава X2 до пайок. Особисті резерви 50% до бойового досвіду на 1 годину X2. Особисті резерви 200% до вільного досвіду і досвіду екіпажу на 1 годину X2. Друзі, активація бонус-коду. Ми можемо просто натиснути в описі, знайти таке посилання та натиснути на нього. І активація вас перекине відразу на ось такий код вже введений. Вам просто потрібно буде активувати та авторизуватися перед активацією. Якщо ви боїтеся переходити за посиланням, бо у вас або крадуть канал, аккаунт, або ще щось, ви можете просто в описі скопіювати ось це, або прописати його власноруч і натиснути активувати. Так як я вже код активовував, я не можу показати вам цей вміст, але вміст ви бачите ось тут. Код працюючий поки що. На момент 2 вересня 22.38 код у нас працює. Всім дуже дякую, всім тихої ночі, бажаю вам вашим рідним успіху. Слава Україні, героям слава, Україна переможе. Пока-пока.